Привіт, друзі! Хочу вам показати дуже стильні, такі красиві черевички для дівчинки від популярного бренду Marks & Spencer. Маємо тут зручну і цупку підошву, що дуже зручно. Зверху йде дуже якісний штучний лак з ось такими блискітками. Дивіться, як круто воно переливається. І також ось такі декоративні детальки. Зручно одягати з допомогою ось такого ремінця. І всередині у нас іде ось така дуже-дуже м'ягесенька устілка текстильна. Ось так це виглядає. Тому ніжці однозначно буде комфортно всередині. До речі, вони ідеально підійдуть для школи. Дуже круто виглядають. Щоб дало обрати розмір для дівчинки, заходьте на наш сайт в таблиці розмірів. Там, до речі, одразу зможете замовити онлайн, навіть не виходячи з дому. Вдалої вам покупки!